Поїхали тоді. Всім привіт. Ще раз є пропозиція. Як ви дивитесь на те, щоб пограти в баскетбол? Якщо ви ніколи про це не задумались, то зараз у вас, напевно, виникає логічне запитання. Де можна пограти, а головне, з ким і коли? І, можливо, я вас здивую, але ті, хто живе цією грою, теж постійно собі задають ці самі запитання. Мене звати Павло, і я автор ідеї Streetball App. Після 8 років проживання за кордоном я повернувся в Київ і хотів, як і надалі, грати в баскетбол, але зіштовхнувся з тим, що не знав, з ким, де і коли я можу пограти. І навіть якщо я міг знайти майданчик, то зорганізуватися на гру було досить непросто. Мені стало цікаво, чи є ще люди зі схожою проблемою, тож я створив доволі простий лендінг з описом майбутнього рішення проблеми, а саме додатку, де можна буде знайти майданчики та партнерів для гри. І на мій подив, вже за декілька тижнів я отримав близько 3000 заявок на майбутній додаток, біля 400 заповнених детальних опитувань, де люди ділилися своїми болями, і більше 250 фото з координатами майданчиків по всій Україні. Аналізуючи заявки, я дізнався про єдину альтернативу для організації ігор, а саме Telegram, Viber чати, Facebook групи, які локалізовані, не адаптовані під потреби саме баскетбольних гравців і дуже часто не справляються із поставленою задачею. Щодо ринку, то баскетбол є одним з найпопулярніших видів спорту в нашій країні. Згідно даних Федерації баскетболу України, в нас є 3 мільйони вболівальників цієї гри та 650 тисяч осіб займаються баскетболом. Серед 3000 заявників на бета-версію Streetball App, які мені болить проблема пошуку партнерів для гри, я відібрав людей з багаторічним досвідом створення IT-продуктів і з захмарною мотивацією. Всього за 2 місяці ми спромоглися запустити MVP Streetball App, таким чином встигнувши на літній сезон. MVP сфокусований на найбільшій цінності для користувачів, а саме пошук майданчиків з детальним описом, пошук ігор поблизу користувача зі списком гравців, можливість створити гру чи долучитися до вже створеної, а також поширити унікальне посилання на гру в соцмережах і месенджерах, що насправді призвело до вірального зростання. Тож, за 3 місяці стрітбольного сезону кількість зареєстрованих користувачів MVP досягла майже 1300 осіб в Україні тільки, які створили 460 ігор, а також додали 400 майданчиків по всій Україні. Окрім того, ми залучилися підтримкою 20 амбасадорів, або ж ми як називаємо їх агентами, з різних регіонів України, які розклеювали стікери SBA на баскетбольних майданчиках з QR-кодами та активно просували нашу платформу у своїх регіонах. І на завершення сезону ми провели крутий платний турнір 3x3 в місті Київ, в якому прийняли участь 30 команд з різних куточків України та декілька відомих данкерів. Але з настанням холодної пори року активність наших користувачів знизилась, і ми все більше отримуємо запитів про можливість пошуку і бронювання критих спортивних залів. І у відповідь на запити гравців та власників баскетбольних майданчиків ми вирішили створити CRM-систему для управління бронюваннями, вайфрейми якої вже пройшли валідацію з десятком потенційних користувачів, які поділилися своїми проблемами та чекають нашу CRM-систему. Окрім CRM-системи, команда також працює над іншими способами монетизації, а саме це підписка на відеоуроки від наших партнерів та друзів, кращих гравців, тренерів в Україні, фрістайлерів, данкерів. Також ми плануємо реалізовувати одяг та баскетбольні аксесуари під брендом SBA. І, як то кажуть, last but not least, ми почали роботу над створенням першої децентралізованої ліги SBA 1-на-1. Турніру, де кожен преміум-користувач нашого додатку зможе грати на рахунок з іншими користувачами і таким чином формувати рейтинг гравців свого регіону. Всі ці запити поступають від наших користувачів, а для їх реалізації ми потребуємо коштів гранту Ukrainian Startup Fund. Враховуючи потенціал кожної моделі, ми плануємо вийти на чистий прибуток в $20 000 в місяць на кінець 2022 року тільки по Україні. Паралельно, за допомогою коштів гранту від USF, ми будемо масштабуватися в країні, де баскетбол є популярним видом спорту, і плануємо почати з Філіппін, другої після США країни, за кількістю баскетбольних вболівальників. Ну і, звичайно ж, ми плануємо масштабувати нашу платформу на інші види спорту, адже ледь не щодня до нас приходять запити реалізувати той самий функціонал для футболу, волейболу, інших видів спорту. Загалом, спорт вже давно потребує діджиталізації, і ми відчуваємо, що саме це є покликанням команди Streetball App. Дякую за увагу і до зустрічі на майданчиках. Дякую.
Буду радий відповісти на ваші запитання. Чи будуть питання? Давайте, напевно, я задам. У вас доволі різні способи монетизації додатку. І, в принципі, кожен з них доволі ресурсноємний, я б сказав. Ну, відносно ресурсноємний. А як вони у вас розподіляють, як ви бачите розподіл цих каналів прибутку, отримання там, через кілька років? Дякую. Угу. Так, дякую. Насправді ми дійсно тестуємо декілька напрямків монетизації. Кожен із них відповідає на запити користувачів. І перше, що ми починаємо, на чому зараз фокусуємося, це CRM, яка є основним такою дійною коровою. Плануємо, що це буде основна дійна корова наша, тому що будуть постійно відбуватися ігри. І, але справа в тому, що кількість залів вона обмежена, тому найбільший фокус на наступні способи монетизації, такі як відеоуроки, тому що їх насправді дуже легко масштабувати. Зараз ми вже записали першу партію контенту по дриблінгу, і таким чином можна накладати дорожку, аудіодорожку, і масштабувати на інші ринки. І також ця децентралізована ліга SBA, де користувачі між собою будуть грати, формувати регіональні рейтинги. Якби тут теж вона дуже масштабована, її можна масштабувати на інші країни, і тут вона не потребує бізнес-девелопменту, спілкування з CRM-кою, тому ось якраз такі основні фокуси. Але в будь-якому випадку ми кожну ідею ми тестуємо по мінімальних затратах ресурсів, так само, як ми робили MVP, так само ми працюємо по кожному напрямку. Тобто, якщо це, наприклад, в плані коротко, буквально про відеоуроки, ми зняли першу партію контенту, ми закидаємо на там сторінку, прикручуємо плеєр і просто тестуємо конверсію, дивимося, який відсоток користувачів сконвертуємо, і далі будемо вже розвиватися. Павле, дякую за презентацію. Питання, можливо, загальне. Чи був у вас вже дохід від продажу або CRM-системи, або резервації залів, комісія від резервації залів на вашій платформі? Так, хороше запитання. На цій стадії ми лише в розробці CRM-системи. Є вже три клуби, які готові з нами співпрацювати. Тобто в нас ще не генерує кошти саме ця бізнес-модель. Ми заробляли на тому, що проводили турнір. Ну там ми якби ледь вийшли в мінус, тому що це вийшли в нуль, тому що це був перший турнір без там великих спонсорів, і загалом ми зверталися за спонсором. Вони сказали, проводьте перший турнір, а далі вже на наступні там покажете нам статистику і будемо підключатися. Тобто CRM ще поки що не заробляє, але вже у нас є три меморандуми про співпрацю. Добре, і тоді розподіл коштів грантових. Так, ви зараз просите 50 тисяч доларів. На яку з цих бізнес-моделей, так, на яку з цих моделей генерування доходів ви витратите ці кошти на розробку якоїсь з них? Так. На що потрібні кошти загалом? Перше, це якраз не загалом. Конкретно. Добре, так. Ну, тут декілька речей, тому що частина коштів, там невелика частина коштів піде на відеоуроки, нам потрібна техніка, щоб не орендувати, і там оренда приміщення. Скільки коштів піде на відеоуроки, і за який час вона ця частина хоча б окупиться в нуль? Угу. Дивіться, на нас відеоуроки, там нам потрібен бюджет біля 5000 доларів. І ми плануємо, що окупиться вона ну буквально за три місяці від початку, коли ми починаємо реалізовувати відео. Добре, далі. Так, стосовно ліги SBA, це просто функціонал додатку, який по суті не потребує інвестицій, окрім того, що підтримуємо матеріально розробників нашої команди. Що стосується скільки це коштує?
Участі розробників. Отримати розробників, так. Ну, ми заклали там $1000 на місяць, здається, мотиваційний такий пакет на трьох розробників. І коли ви отримаєте ці $12,000 з ліги? З ліги? Ну, це ми плануємо до кінця року вийти на такий заробіток з ліги. Добре. І останнє CRM і, здається, мерч. Та дві останні моделі. Скільки коштів і який дохід і за який час? Угу. По мерчу все дуже якби, просто і складно. Тут потрібно тестувати. Зараз у нас вже є відшиті рюкзаки. Скільки коштів потрібно там на першу партію рюкзаків ми закладали, здається, 2000, якщо пам'ятаю правильно. От і плануємо, що там, враховуючи маркетинг, там час на розробку, я думаю, що за 4 місяці воно повинно окупитися. По CRM, знову ж таки, там вкладень як таких немає, потрібно просто розробити це і спілкуватися далі з клубами, тобто ми це самі будемо підтримувати. Дякую. Дякую за питання. Дякую. Чи буде ще питання? У мене ще є питання. Олексій. Я перепрошую. У мене коротке, напевно. Розкажіть, будь ласка, про конкурентів детальніше. Так, хороше запитання. Є у нас прямий конкурент в Україні, це Palms App. Тобто вони почали таку саму платформу, але для великого тенісу. І потім з тенісом вони вперлися в певний поріг і вирішили масштабуватися на інші спорти. Вони пропонують так само CRM для спортивних клубів. І вони насправді є нашим основним конкурентом, але вони вже на ринку 3 роки, і база користувачів у них згідно їхнього сайту там, чи згідно інформації десь в відкритому мережі до 2000 користувачів. Тобто ми за 2 місяці вже практично, там, чи за 3 місяці наздогнали їх. І також ми відрізняємося від того, що ми не просто там робимо CRM і надаємо можливість резервації. У нас є дуже велике покриття безкоштовних майданчиків, так, де люди до нас приходять не тільки за платними майданчиками, а й за безкоштовними. Тобто в них цього немає. І також ми пропонуємо інші переваги, такі як відеоуроки, там і децентралізована ліга. То є якась конкурентність, це є наш основний конкурент. І інше те, що ми знаємо, тим, чим користуються клуби спортивні, вони використовують абсолютно неадаптовані під спортивні там, ігри системи, як White Lions. White Lions, він достатньо дешевий, тобто він реально дешевий, але він не буде приводити і генерувати нових користувачів цим спортивним клубам, на відміну від нашої платформи Streetball App. Алекс, ну я подхвачу тогда. Павел, а скажите, вот в этот ваш сегмент баскетбольный, он как-то чем характеризуется? Есть там явные лидеры, которые просто зарабатывают на нем? Якщо є федерація баскетболу, так, яка заробляє на тому, що в них є ліга, в них є трансляції, є також випав з голови, є ліга героїв, є ліга 3x3, тобто це не, яка не належить федерації баскетболу, вони конкуруюча ліга. И с Федерацией баскетбола Украины. То есть вони... можно конкурировать. Слушайте, Павел, у меня самый такой вопрос. А зачем вам цифровое решение, по-видимому, маломаржинальное, когда с вашей как бы пенетрацией рынка и то, что вы держите, ну, как вы рассказываете, как вы как бы организовываете свое комьюнити, вы точно можете составить конкуренцию Лиги баскетбола Украины и нормально проводить как бы самые лучшие мероприятия, фестивали, и на этом точно больше как бы зарабатывать. Ну, почему такой сегмент?
Ну, насправді ліга вона не вирішує, ліга USL 3x3, так, вона не вирішує проблеми пошуку партнерів для гри, пошуку майданчиків, вона є більш... Та-да-да, а імея у себе вже все це ком'юніті, ви будете для себе і для нього розвивати CRM, вже як би пойдете вглуб далі і далі по вертикалям, знімати як би ту маржу, яка там залишається, за счет, ну, це ж про повищення ефективності. А тут у вас лідогенерація в кармані, тобто гроші просто в кармані, ви це забираєте, а потім упорядочуєте так, що ніяка ліга баскетболу к вам вже більше не сунеться. Ви будете просто монополістом цього сегменту. Ну, у нас так, у нас є плани бути монополістами. Насправді ми спілкуємося... Ну, починайте з самого інтересного, самого жирного. От просто такий совет, тому що ви CRM – це доля якихось процентів ви повишаєте, а ви просто берете, забираєте весь банк. Все, да, да, дякую, дякую. Це в планах. Ми тому починаємо лігу робити децентралізовано. Чудово, дякую. Ну, це питання якраз пріоритетів, і я підтримую повністю те, що казав Юрій. Дякую. Будемо дякую за фідбек.